масова вакцинація ЕЛУ автодоріг, ремонт крівлі у багатоповерхівках та діджиталізація архівних документів. Детальніше про ці та інші події дивіться далі у випуску МСН. В ефірі муніципальна служба новин. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас на Марті. Станом на 3 вересня у Миколаївській області від COVID-19 щепилися 4018 людей. Такі цифри назвали в управлінні охорони здоров'я. Усього з початку вакцинації у нашій області отримали щеплення 278592 особи. За останню добу виявили 42 нових випадків захворювання, з яких 22 у Миколаєві. 37 пацієнтів одужали, одна людина померла. Співробітники комунального підприємства ЕЛУ «Автодоріг» запросили мобільну бригаду лікарів, аби масово вакцинуватися. Тепер більше третини усіх працівників отримали щеплення від COVID-19. Як можна організувати вакцинацію колективу, знають наші журналісти. Комунальні підприємства Миколаєва починають вакцинуватися. Для того, аби безперешкодно працювати під час можливого локдауну, 80% робітників мають бути зі щепленням. За словами головного інженера підприємства Павла Лаврентьєва, ЕЛУ «Автодоріг» налічує 92 працівники. І від сьогодні 38 з них мають першу, а деякі – другу дози вакцини. Це правильне рішення, що приїхали на наше підприємство, сьогодні провели вакцинацію. Це дуже удобно, не треба. Прямо на місці зробили, і це дуже добре. От. Тому скоро наступає осінній-зимній період, перейдемо на зимнє дежурство, тому робота дуже відповідальна для міста, тому люди повинні бути в строю. Аби організувати масову вакцинацію, ЕЛУ «Автодоріг» подали оголошення для працівників, щоб охочі записалися та сформували списки. Вони подаються до управління охорони здоров'я, звідки направляють медичну бригаду. Люди вже осознали, що це правильне рішення і треба до цього йти, щоб самі себе повинні оберігати. Інженер з охорони праці підприємства ЕЛУ «Автодоріг» Олександр Рудаков каже, для вакцинації треба було взяти з собою лише паспорт. Чоловік переконаний, можливість прищепитися всім разом і на робочому місці – це зручно та швидко. Я в апрелі переболів в легкій формі, тому вирішив, щоб більше не допускати вже такого і спробувати приобрести імунітет. Ну і імунітет має бути на всьому підприємстві, тому у нас сьогодні масове. Лікар з мобільної бригади Леся Мазепа каже, що всі вакцини є у достатній кількості. Охочі прищепитись могли обрати вакцину з тих, що є у наявності – Pfizer, CoronaVac, AstraZeneca або Moderna. Наша мобільна бригада в день виконує 150-350 вакцинацій одною мобільною бригадою виконується. Більшість працівників підприємства обрали саме Pfizer, а лікарі наглядали за станом вакцинованих ще 30 хвилин після уколу. Ну, в принципі, всі хотіли цієї вакцини іменно прививатися, тому що її раніше якось не було, було Альфа-Зенік, от я прививався, я б з удовольствием цією вакциною привився. Тому це дуже добре, що вона з'явилася і доступна стала і для робочих, і все. Вакцинацію проводила мобільна бригада Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3. Марія Дмитришина, Олексій Семенуха для МСН. У Миколаєві 25-річний водій збив жінку і двох дітей. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Миколаївської області. ДТП відбулося на проспекті Миру 1/1. Родина переходила дорогу на нерегульованому пішохідному переході. 56-річну жінку та дітей 12 і 8 років доставили у лікарню. Наразі слідство триває, правоохоронці з'ясовують причини аварії та просять людей, які мають якусь інформацію, надати її за телефонами, які ви бачите на екранах. У миколаївських школах вже аналізують якість освіти через погані результати ЗНО у місті і області. Про це розповів сьогодні під час брифінгу заступник миколаївського міського голови Анатолій Петров. Обговорили і рівень вакцинації вчителів та можливість повернення до дистанційного навчання. Подробиці освітніх питань дізнавалися наші журналісти. За даними порталу «Освіта.ua», навчальні заклади Миколаєва посіли останню 22-гу позицію у рейтингу обласних центрів України за результатами зовнішнього незалежного оцінювання 2021 року. Одразу після появи цієї новини заступник миколаївського міського голови Анатолій Петров заявив, що збере на спеціальну нараду директорів шкіл, аби з'ясувати, чому місто вже не вперше стає аутсайдером і як можна покращити якість освіти. Ми проаналізуємо організацію навчально-виховної роботи, системність роботи, починаючи перші 11 класи, тому що матеріал, який входить до зовнішнього незалежного оцінювання, він складає 5-11 класи.
Тому це системна робота. Якщо дитина не засвоїла матеріал в 6-му, то вона не дасть відповіді в 11-му. За словами Петрова, є й ті, хто склав зовнішнє незалежне оцінювання дуже добре. Близько 35-40% випускників шкіл таки отримали від 160 до 200 балів. Після наради та обговорення планують спільно ухвалити рішення щодо директорів шкіл, учні яких із завданнями ЗНО не впорались. Можу сказати, що так, є заклади освіти, які найгірше склали ЗНО, і сказати, що це загальноосвітня школа номер 61, 17, 24, 45, 23, 31, 14, 7. Однак погані результати іспитів – не єдина проблема у сфері освіти. Нині у Миколаєві немає жодної школи, де б вакцинувалися проти COVID-19 80% вчителів. Як відомо, якщо область потрапить до жовтої, помаранчевої або червоної карантинної зони, саме наявність щеплень у персоналу навчальних закладів дозволить не повертатися до дистанційного формату навчання. Сьогодні, аналізуючи вакцинування педагогічних працівників, є заклади освіти, які вакциновані фактично вже 70-60%, є заклади, де 45-40%. Думаю, що до кінця вересня ми все-таки завершимо цей процес. У разі, якщо школа все ж піде на дистанційку, заробітні плати вчителям мають право виплачувати без надбавок та премій або у зменшеному розмірі. Щоб убезпечитися від коронавірусу в школах, деякі заняття будуть проводити на свіжому повітрі. Щоденний температурний скринінг, носіння медичних масок та часте миття рук скасовувати теж не збираються. Наталія Засядько, Олексій Семенуха для МСН. У Миколаєві завершується ремонт крівлі одразу в декількох багатоповерхівках. Роботи тривали в будинках на вулиці Чкалова, Будівельників та Озерній. Чому обрали ці об'єкти, хто замовник робіт і за якою програмою відбувалось фінансування, знають наші журналісти. На Чкалова, 58, завершився капітальний ремонт крівлі на замовлення департаменту житлово-комунального господарства. До цього стан даху був просто жахливим, каже заступник директора департаменту ЖКГ Олександр Рєпін. Тому був заказаний проєкт і капітально відремонтований цей дах. Вартість ремонту складає приблизно 1,5 мільйона гривень. І підрядник, який виконував всі роботи, справився зі своїми завданнями. Криша в дуже доброму стані і є надія, що вона вистоїть ще понад 20-30 років без ремонту. Організація, яка виконувала ремонтні роботи, надає гарантію 5 років. У разі, якщо з'являться протікання або інші недоліки, їх усуватимуть коштом підрядника. Так само виконали ремонт даху в будинку на вулиці Будівельників, 22. Теж підрядник підійшов дуже серйозно до виконання робіт. Капітально виконані роботи на суму приблизно 900 тисяч. Роботи прийняті, теж є надія, що вони виконані якісно і простоять не один рік. На завершальній стадії капітальний ремонт крівлі у двох багатоповерхівках на вулиці Озерній, 15В та 15Б. Голова ОСББ цих будинків каже, згідно із проєктно-кошторисною документацією, вартість всіх робіт мала обійтись у майже 1,5 мільйона гривень. Для мешканців така сума була непідйомною. Допомогла участь у програмі теплих кредитів 10 на 90. Сплатили 10%, тобто 150 тисяч гривень, решту сплатило місто. Це дуже допомогло, ну, інакше ми не змогли б це зробити. В принципі, взагалі дуже велика подяка місту, тому що дуже допомагають. То, наприклад, нашому капітальному ремонту електрики також ми робили це через теплий кредит, і місто також дало компенсацію. Це було близько 150 тисяч гривень, що дуже допомогло нашому ОСББ. За словами Анастасії Худан, ОСББ в будинках на Озерні створили 5 років тому. Вони були в занедбаному стані, але завдяки співпраці з владою вдалося відремонтувати майже всі комунікації. У них просто не було жодного живого місця. Погано було все, і каналізація там, я її називала не каналізаційні труби, а каналізаційні жолоба, тому що там просто труб не було. А система електрики в дуже поганому стані. Дах – це просто жах, тому що затікало до 5-го поверху. В нас 9-поверховий будинок при цьому. Система опалення також в дуже поганому стані. За ці роки ми, в принципі, підлатали систему каналізації водопровіду, зробили капітальний ремонт системи електрозабезпечення. Ось закінчується капітальний ремонт даху. Також
Також ОСББ вдалося виграти в конкурсі по громадському бюджету. Це дозволило зробити благоустрій території біля будинків. А озеленили його, поставили нові лавочки, нові квітники, а також дитячий майданчик трошки доробили. І в цьому також дуже велика заслуга міста, за що велике спасибі їм. Також вдалося обладнати у дворі новий майданчик для вивозу твердих побутових відходів. У планах закупити баки, які дозволять сортувати сміття. Наталія Якобсон, Олег Усаїнов для МСН. Переведення в онлайн всі держпослуги та введення електронного голосування на виборах. Такі плани оголосив Володимир Зеленський на зустрічі зі студентами, викладачами та представниками експертного середовища Стенфордського університету США. Про це повідомляє «Укрінформ». Зараз 26 мільйонів українців онлайн можуть отримати низку адміністративних послуг. Найближчими роками президент планує зробити такими всі державні послуги. За бажанням громадяни України навіть зможуть голосувати на виборах в інтернеті. Керівництво Державного архіву Миколаївської області підписало меморандум про створення та спільне використання цифрових копій між установою та американською неприбутковою корпорацією Family Search International. Його мета – зберегти та оприлюднити архіви, що мають генеалогічне та історичне значення. Про деталі розкажуть наші кореспонденти. Забезпечення вільного доступу до архівних ресурсів, а також підвищення якості послуг відповідно до розвитку цифрового середовища. Саме це є визначальним пріоритетом у роботі Державного архіву Миколаївської області. Всього в Державному архіві Миколаївської області документів на папері більше, ніж 1,5 мільйона справ. 1,5 мільйона ось таких або таких справ. І коли до нас звертаються користувачі, і вони хочуть отримати таку справу для того, щоб з'ясувати, чи є там потрібна для них інформація, людина має написати заяву, звернутися до архіву з цією заявою, отримати дозвіл на роботу в читальній залі, попрацювати з описами, отримати цю справу і врешті-решт знайти потрібну їй інформацію. Задля збереження архівної інформації та доступу до неї обласний держархів з 2004 року здійснює оцифрування цілих комплексів документів. Однак до недавнього часу установа не мала власних сканерів для оцифрування. Тож воно здійснювалось шляхом угод, укладених Державною архівною службою з іноземними партнерами, або договорів з Держархівом області. На сьогоднішній день ми залучаємо всі можливості для здійснення оцифрування документів, для переведення їх в іншу вже форму взагалі. З таким наміром у минулому році Миколаївський держархів підписав договір з корпорацією Family Search, мета якого – надання публічного доступу до цифрових копій документів, що створюються в ході проєкту. В його рамках у червні в кабінетах установи встановили новітнє обладнання, провели навчання операторів-оцифровувачів, що має значно пожвавити такий важливий процес. Ми плануємо відцифрувати близько 5 мільйонів кадрів, тобто, в принципі, 2,5 мільйони кліків, як одиницю виміру цих хлопців є саме клік, тобто одне натискання, яке включає в себе два аркуші – зворот попереднього і наступну сторінку. На даний момент, от статусом на ранок, ця інформація вже застаріла, бо хлопці, як ви бачите, працюють. У нас відцифровано 301 089 і ще один кадр зроблено. За договором Держархів дозволяє Family Search власним коштом створювати цифрові копії з оригіналів документів, а корпорація надає йому безоплатно один примірник усіх копій, які створює. Проєкт розрахований на 417 робочих днів та включає два етапи. На першому – оцифрувати документи дореволюційного періоду, потім вже охопити пласт інформації радянської доби. Ця вся інформація надзвичайно цінна, як для істориків, краєзнавців, генеологів, так і для простих людей, які шукають інформацію про свої корені. Я особисто також користуюся архівними, скажімо, сканованими копіями для того, щоб знайти деяку інформацію про свою сім'ю. І зробити це тепер може чи не кожен, адже оцифровані документи оперативно з'являються на вебсайті обласного держархіву. Завідувачка сектору інформаційних технологій Ксенія Котляр відзначає, лише за останні півроку на сайт архіву потрапило майже 25 тисяч нових відвідувачів. Усі оцифровані описи розміщуються на офіційному вебсайті у рубриці «Науково-довідковий апарат». Ця рубрика постійно оновлюється новими цифровими масивами. У ній представлені путівник Державний архів Миколаївської області, анотовані реєстри, фонди та описи фондів до 1917 року, фонди радянського періоду та періоду Незалежності України, а також описи фондів колишнього партійного архіву.
Гордістю архіву є оцифрована колекція метричних книг релігійних установ, які існували на території Миколаївщини, відома як фонд 484. На сьогоднішній день оцифровано всі справи. Опубліковано більше 1700 справ, що складає 75% усіх справ фонду. У Держархіві закликають кожного мешканця Миколаєва та регіону більше цікавитись історією свого родоводу, населеного пункту та України. Саме для збереження та надання доступу до такої важливої інформації ведеться дана копітка робота. Олександр Матюшенко, Сергій Каванжов для МСН. Український плавець Максим Крипак став десятиразовим чемпіоном паралімпійських ігор. За даними Олімпійського комітету, спортсмен здобув 5 золотих медалей за 200 метрів комплексним плаванням, 100 та 400 метрів вільним стилем та 100 метрівки на спині і батерфляєм. Максим Крипак став найтитулованішим спортсменом Паралімпіади в Токіо та найуспішнішим паралімпійцем в історії української збірної. На 3 вересня Україна посідає 5 місце у загальному медальному заліку і має 90 3 медалі. А тепер про прогноз синоптиків на 4 вересня. Очікується невелика хмарність без опадів. Вітер західний, помірний. Температура коливатиметься від плюс 12 до плюс 24 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 73%. Дякую, що ви з нами. Більше про події в Україні та світі читайте на нашому сайті trkmart.tv. А також не забувайте долучатись до нас у соціальних мережах. Зустрінемося у наступному випуску МСН.